Раїса в будні викладає у школі, вільний час присвячує волонтерській справі, каже, залучає своїх вихованців та їхніх батьків. Ми виготовили вже більше сотні свічок, передали на передові хлопцям і ще продовжуємо це робити. Також до роботи долучається і Юлія. Завчора ми склали такі дві сітки. Загальна кількість людей, які брали участь в цьому процесі, чоловік було 20. Зайняло у нас це орієнтовно годин 5-4. Передають свічки та сітки волонтерам організації «Молодь – майбутнє нації», яка допомагає військовим та переселенцям. Ті, в свою чергу, відправляють їх бійцям на фронт. Залучаємо всіх мешканців громади, району до такого виробництва. Також збирали і жестяні банки для виготовлення, парафін, картонні вироби. 6,5 тисяч тільки людей особисто нам щось передали. Особисто або приїхали, або ми до них приїхали. Надалі волонтери з села Романова Балка планують плести сітки по кілька годин після роботи. Виділятимуть на це 3-4 дні на тиждень. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.